Це програма «Досьє», я Сергій Руденко, вітаю вас. Під її гостре слово вже потрапляли Володимир Зеленський, Анатолій Матіос, Настя Приходько та ще багато інших українських політиків та діячів. Та й не лише українських, а й російських. У нашій студії телеведуча акторка Яніна Соколова. Вітаю вас, Яніно. Моє вітання. Для знайомства 10 фактів із життя Яніни Соколової. Народилася 6 березня 1984 року у Запоріжжі. Має дві вищі освіти. За першою освітою – психолог, а за другою – актор театру і кіно. У пресі почала працювати ще у студентські роки. Працювала у запорізькому видавництві «Телесіті» та запорізькому телеканалі «ТВ5». Грала у столичному вільному театрі. Телекар'єру у Києві розпочинала на телеканалі «Інтер». Була ведучою «1+1». Останні 10 років працює на п'ятому каналі. Зіграла у понад 20 художніх фільмах. Є одним із продюсерів документального фільму «Ми – солдати». У інтерактивній книжці «Шевченко на кожен день» Яніна декламує 53 твори великого Кобзаря. У травні 2010 року вийшла заміж за столичного банкіра Володимира Литвина. Подружжя виховує двох синів – Миколу та Мирона. З початком війни в Україні допомагає фронту волонтер ООС. Є автором і ведучою проєкту «Вечір з Яніною Соколовою», який викриває російські фейки про Україну. 22 травня 2019 року на своїй сторінці у Фейсбук Соколова повідомила, що 7 місяців боролася із онкологією і про те, що поборола її. При цьому Яніна повідомила про початок проєкту «Я – Ніна», метою якого є допомогти онкохворим в Україні. У вересні 2019 року в інтерв'ю телекритиці Соколова оголосила про намір балотуватися у народні депутати України під час наступних парламентських виборів. Захоплюється бігом, тренується у команді київських легкоатлетів «Топ Раннерс». Отже, Яніно, чи все вірно в цій десятці? Майже все. Щодо того, що я буду балотуватися в народні депутати, мене спитали, чи я не думала про це. На що я сказала, що думала, але якщо буду, то буду балотуватися, скоріш за все, в складі своєї команди, а не одним із номерів вже відомих політичних сил. Але знову ж таки, немає... У нас є ця цитата, ми її обов'язково упродовж програми послухаємо. Точно, я не говорила, що буду там за 5 років вже там. Це, як завжди, журналісти мають можливість щось трошки пришвидшити процес. Ми будемо сподіватися, що ви будете там через 5 років. Да. Переходимо до бліц-опитування. Короткі запитання, короткі відповіді. У вас буде 10 секунд на реакцію. Відлік буде на відеостіні. Отже, що ви вважаєте своїм найбільшим досягненням у житті? Проект «Вечір». Що ви вважаєте своєю найбільшою поразкою в житті? Поразка. Хороше запитання. Поразка. Напевно, поразка те, що я не надто активно слідкувала за своїм здоров'ям. От це найбільша моя вада за все життя і найбільший промах. Вам колись було соромно за свої дії? Якщо так, то за які? Так, мені, я взагалі з соромом людина, мені часто соромно за мій характер, за яскраві емоції, які інколи варто стримати для того, щоб висловити свою реакцію на певні дії і близьких, і далеких. Тобто нестриманість і кепський характер – це те, за що мені соромно. Чи отримували ви колись погрози за свою діяльність? Так, і не раз. І що люди, які погрожували? Ну, це системно відбувається. Коли ти робиш проєкт, який стосується боротьби інформаційної з країною-агресором, то, відповідно, агресор не мовчить. Це було напряму із території Російської Федерації. Це було за допомогою проросійських блогерів, які обгажують абсолютно всі ресурси, які до мене дочірні. Навіть ресурси, які займаються благодійним проєктом Яніна, який бореться з раком. Там теж можна спостерігати дуже яскраві коментарі про вигадування мною діагнозу, або бажання, що зі мною може статися, і листи, які вони мені відправляють з текстом «Тебе вже шукають, залишилося недовго, виходь з під'їзду, зараз тобі буде». Ну, тобто все це я чую і, в принципі, спокійно вже до цього ставлюся. Більше того, були розмови про те, що почуті теревені якихось двох депутатів, які обговорювали, за думкою нашого глядача, те, як мене треба поставити на місце. Звучало моє ім'я. Так як моє ім'я є трошки незвичним, то ясно, що мало на увазі саме мене.
Тому регулярно відбуваються, доволі спокійно до цього ставлюся. Ви якісь додаткові заходи безпеки для себе або для своїх рідних застосовуєте? Я зверталася до Національної поліції, власне, до радника міністра внутрішніх справ. Ми домовилися, що будемо тримати руки на пульсі, і як тільки я буду бачити якісь загадкові або небезпечні речі, окрім погроз в інтернеті, я одразу про це повідомляю, і мені буде надана державна охорона. Вам колись було шкода тих людей, які потрапляли до вас на рандеву? Ні. Нікого. Тобто робота є робота, і тут абсолютно... Абсолютно. Я тобі більше скажу, я можу дуже симпатизувати людині, яка потрапляє в рандеву як людині, і можу глибоко не симпатизувати цій людині як політику або як претенденту на крісло в парламенті. І треба розділяти професію, особистісні стосунки. Мені здається, що це величезна проблема сучасної журналістики. А що для вас політика? Політика? Політика – це можливість впливати на історію країни з огляду на твоє позиціонування, ідеологію, цінності і програму, з допомогою якої ти можеш змінити цю країну. Як вам часто доводиться спілкуватися з політиками поза камерами? Поза студією? Не часто, бо зазвичай, коли вони до мене приходять, вони вже не хочуть зі мною більше спілкуватися. Але в мережах це часто трапляється. Є Твіттер, який читає там частини опозиційного блоку, зокрема, кілька політиків звідти вступають зі мною в діалоги. Так в житті ні. Я не маю друзів-політиків, якщо ти про це говориш. Я маю там знайомих, з якими я перманентно спілкуюся, час від часу обмінюючись думками. Там Святослав Вакарчук, хто ще з таких є, з ким я час від часу спілкуюся, як колишній міністр екології Остап Семерак, Володимир Омелян, Уляна Супрун. Ми інколи спілкуємося. Ну і майбутній політик Сергій Притула. Сергій Притула. Ну, Сергій, ми ідеологічно близькі, але в житті ми не дружимо так, щоб часто зустрічатися. Ну, ось так. Чи хотіли б ви стати президентом України? На даному етапі ні, але можливо, за років 5 я подумаю над тим, щоб бути готовою до цього. Чому так обережно кажу? Тому що це величезна відповідальність, і на відміну від діючого президента, мені надто багато ще чому треба навчитися для того, щоб претендувати на цю посаду. Ким би ви себе хотіли бачити не за 5 років, а за 10? За 5, я зрозумів, ви хочете бути в політиці, а за 10? Ну, зараз мені 35. За 10 років я би хотіла бути людиною, яка не тільки інформаційним простором, не тільки словом, але і законом, і ділом, як казав Віктор Андрійович, і ділом, і законодавчо зможе змінити багато напрямків в роботі цієї країни. Зокрема, мене цікавить інформаційний напрямок і культурний. Я вважаю, що тут є над чим нам попрацювати. Ну і соціальний напрямок з огляду на перенесене мною захворювання. Я впевнена, що тут існує дуже велика проблема в соціальній складовій. Я навіть говорю зараз не про Міністерство охорони здоров'я, яке має попрацювати над тим, щоб онкохворим жилося краще, але ще й Мінсоцполітики. Мені здається, що ми недостатньо часу приділяємо цій темі. Дякую вам за відповіді. Переходимо до основної частини нашої програми. Розпочнемо з взаємин Зеленського. Так. Ви з ним колись перетиналися, знайомі як з людиною? Ні. Я ніколи не бачила Зеленського наживо. Я не є прихильницею 95-го кварталу, і я не людина шоу-бізнесу, відповідно, знаєш, якісь зустрічі на корпоративах або на зйомках кварталу, або спільні знайомі, у нас з ним їх чимало, якось ніколи не повертали мене до нього от фейс-ту-фейс. Такого жодного разу не було. Але фейс-ту-фейс повернула під час президентської кампанії, де ви закликали Володимира Зеленського прийти до студії на рандеву, поговорити з ним. Так. Давайте подивимося, як це все відбувалося, давай. Потім поговоримо про саму манеру запрошення та й взагалі про Зеленського. Давайте. Будь ласка. Володимире, ну ти ж не з цикун. Прийди в рандеву, у нас до тебе чимало запитань, власне, у нас це всього українського народу, адже відповіді на них ми жодного разу не почули. Ті інтерв'ю, які були у вашому житті, були виключно, на нашу думку, комплементарні. Ми хочемо поговорити чесно і хочемо бачити перед собою людину, яка вміє тримати удар, яка вміє відповідати на некомфортні запитання глядачів з усієї України.
Отак. Як вам часто доводиться своїх героїв запрошувати у такий спосіб? Це перший, кого я так запрошувала, тому що решта мені давали відповіді і приходили. Але Юлія Тимошенко, здається, у вас не була. Її у мене не було, але ти знаєш, на певному етапі вона просто нам стала нецікавою. І я передивилася кілька її інтерв'ю і зрозуміла, що це та людина, яка ніколи не вийде із такого трафарету, який вона собі створила. Відповідно, у мене було, знаєш, журналістське таке бажання спробувати її звідти вийняти. Але я просто втратила до неї цікавість. Зеленський, тим більше, що претендував, мав більше шансів стати президентом, що, власне, відбулося. Тому він мене цікавив більше. Ну, і додам, що тричі я отримувала згоду на те, що він мав прийти. Я про це мало говорила, бо мене мало про це питали, але чому, власне, таке було звернення? Тому що до того, повторюся, у мене є дуже близьке оточення президента в моїх знайомих і друзях, і вони мені тричі говорили, що ми от-от вже готові, вже готові. Після того, як я сказала фразу, яка закінчувалась словами «якщо ти не Секун», там образилися і сказали, що все, тепер до тебе не прийдемо. Але минулого тижня я була у Львові, де зустрічалася на Молодвіжі з величезною кількістю молоді. От десь така зала, як у вас тут, може більша в рази. І мене спитали, чи не хочу я знову його закликати. На що я сказала, друзі, якщо ми вже тут з вами, то ми маємо унікальну можливість зробити це разом. І ми записали відео, де величезна зала людей, там тисячі молоді, сказали Зеленський, прийди на рандеву, несци. Ми це незабаром виставимо. Можливо, це перша програма, де я про це говорю. І зробимо дубль два. З ким із українських політиків ви на «ти»? Тобто, кому ви можете сказати, так як Володимиру? Ну, зрозуміло, що тут ви його просто тролили, тому що Зеленський не з'являвся під час виборчої кампанії на жодному телеефірі. Всюди були теплі ванни, вони і зараз продовжуються з актором Бакланом. Інтерв'ю цю, де до 100 днів, квартал 95 зняв. З ким ви на «ти»? Кому ви можете набрати? Ну, окрім Стеця, очевидно. Чому окрім Стеця? Ну, і ще якісь політики є, з якими ви на «ти»? А чому окрім Стеця? Чи ви згадали про Стеця? Ну, я думаю, що Стецем ви на «ви», чи ні? На «ти»? Ми на «ти», але я його так рідко бачу, у мене з ним немає таких близьких стосунків, що я, напевно, дивно, що це звучить в ефірі, окрім Стеця. Окей, це таке, насправді є з багатьма на «ти» в реальному житті, але зі всіма на «ви» в екрані, бо коли ти є журналістом, ти маєш і зверненням теж акцентувати на тому, що на даний момент перед тобою є людина, яка робить історію в цій країні, а ти є журналістом, який працює, а не відпочиває і розмовляє там зі старим знайомим. В житті я на «ти», з ким я на «ти»? З Омеляном, з колишнім міністром інфраструктури, знову ж таки, повторюся, з Остапом Сивороком, це колишній міністр екології. З Оляною я дружня, але з нею я на «ви». З ким ще? Ну, з рядом народних депутатів, які зараз в Верховній Раді. Заступником голови Офісу Президента Кирилом Тимошенко я теж на «ти», бо це мій старий знайомий. А так, в принципі, з Святославом Викорчуком я на «ти». Ну, і ще там Мустафа Найєм, який був до того в БПП, можу ще перераховувати. Тобто з багатьма. Але в екрані на «ви»? Так, в екрані зі всіма на «ви». Більше того, в екрані, якщо Остап Семерак поза екраном там може зі мною говорити на різні теми, і я можу бути до нього милою, то коли він сідає в крісло напроти мене, то він перестає бути Остапом, з яким я на «ти», а стає міністром екології, до якого в мене, як до журналіста, дуже багато питань. І я щаслива, що є частина людей з мого оточення, з якими я на «ти» в житті, що потім вони виходять зі студії і не ображаються на мене за те, що я себе так поводила. Ну, частина ображається і більше зі мною не спілкується. Але недовго. Ну, хто як. Ви народилися та виросли в Запоріжжі, але свою кар'єру журналістську розпочинали в 2003 році в Луганську на ЛОТ-ТІВІ. Чи це неправда? Ні, це неправда. Свою кар'єру я починала в Запоріжжі, телеканал ТВ5, де мені було десь років 17-18. І тоді один московський дядько приїхав на ТВ5, так би мовити, відроджувати. Ну, знаєш, в східних регіонах люблять, коли москвичі приїжджають і не тільки навчити нас, необразованих, телевіденню. От. І тоді я одна із трьох була, хто виграв
кастинг на ведіння погоди. Я досить довгий час там працювала позаштатно, і в кінці кінців привілеї віддали не мені, а іншій дівчині, яка буквально кілька місяців тому брала в мене інтерв'ю. Тому, друзі, доля, вона часто з нами грається в такі речі, що життя стає набагато цікавішим за кіно. Але в 2003 році ви працювали все-таки в Луганську? Працювала, це було так. Я тоді вчилася. Як ви туди потрапили? Я вчилася в театральному інституті, і один із моїх знайомих, з яким я, власне, товаришувала на Запорізькому телебаченні, запропонував приїхати на літо і відзняти серію програм для Луганського телебачення, щоб створити їм новий інтертеймент, нові обличчя. І я там пробула, здається, 2 місяці влітку, де ми зняли практично на цілий сезон програм. Ну і поїхала, все. До речі, що цікаво, генеральним продюсером цього телеканалу був Родіон Мірошник, на той момент мій хороший знайомий, а зараз замголови Луганської Народної Республіки, так званої терористичної, і представник так званої ЛНР в тристоронній контактній групі в Мінську. Таких хитросплетінь. Ну, ви згадували ще про одну близьку людину в одному з інтерв'ю. Це друг, один із друзів Родіона Мірошника, з яким ми давно вже не спілкуємось, і ще до 2014 року. Але так само ми з ним познайомилися якраз в Луганську. Ви працювали на 3 телеканалах, які належать олігархам. Угу. На Інтері тоді він належав Валерію Хорошковському і Дмитру Фірташу, потім 1+1 Ігорю Коломойському, угу, і 5-й канал Петру Порошенку. Угу. Хто із них, з цих 4, по-вашому, найкращий у медіабізнесі? Думаю, що Коломойський. Ну, не він, а скоріше команда, яка працює там. Це з огляду на успіхи їхнього холдингу. Найкращий з точки зору бізнесу. Та? Напевно, Коломойський найкращий з точки зору бізнесу. Ну, і наскільки я розумію, що на 1+1 відео у вас буде виходити програма вже незабаром. Ми зараз з ними ведемо перемови. Я поки що не підписала жодної угоди, але дійсно на телекритиці, яка дочірня, до речі, до 1+1, ми говорили про те, що відкрили карти, про те, що ми готуємо спільний проєкт. Буде це чи ні, поки я не підпишу документи, я не маю права про це розповідати, але скажу, що з грудня місяця 2018 року, тобто вже там за 4 місяці буде рік, як ми ведемо перемови із цією платформою. Там дуже крута команда, ідеологічно зі мною близька, але повторюся, що я вже говорила це в телекритиці, це не буде на замовлення, це не буде виготовлення командою 1+1, це буде на замовлення. Ну, тобто нами. Ваш продакшн, мій продакшн тільки відносить їм матеріал. Редакційна політика виключно наша, ніхто в неї не втручається, це прописано в угоді. Саме тому нам це вигідно, бо ми хочемо продукти антипропаганди, які ми робимо в форматі вечора, розширити, щоб Сергію була велика аудиторія людей, які би це дивилися поза наших ресурсів. З нашим ресурсом ми знаємо, як працювати, і люди там прибувають. Нас це дуже тішить. У Києві ви розпочинали як акторка вільного театру, грали в кіно і в театрі. Це брехня. Це брехня з Вікіпедії. Це не відповідає дійсності. Ні, я ніколи не працювала в стаціонарному театрі, ба більше те, що написано в Вікіпедії з приводу моєї участі в якихось театральних постановках, це було, коли я вчилася на 1-2 курсі Карпенка Карого. Просто паралельно підігравала там в театрі і то в одній чи в 2 виставах. Тобто театр, уже після того, як ви стали популярною телеведучою, вирішили просто нагадати читачам, що і Яніна Соколова. Ні, тут я не нагадувала. Була. Це десь. Ні, я маю на увазі хтось. Просто використав ці факти із вашого життя, правильно? Але ви грали в кіно і в російському. Давайте подивимося фрагмент із телесеріалу «Жити заради кохання». О, Господи, давайте. О, да. У тебе появилась другая. Ты решил натравить своих шакалов на мой клуб. Берта обидится и бросит полковника Савицкого. А тебе кто нужен был? Мужчина или начальник отдела по борьбе с наркотиками? Я люблю тебя. Да знаю я цену твоей любви. И почему ты меня так любишь, тоже знаю. Надеялась, мои ребята будут твой клуб прикрывать. Мне нужен только ты. Скажи, как есть. У тебя есть другая женщина? Да. Да
ты подставила меня, Берта. Ты думаешь, в городе никто не знает, что мы встречаемся? Да я был уверен, что в твоем клубе все чисто. Ты же клялась. Да я сама в шоке. Пришел какой-то парень, принес какие-то таблетки. Его задержали. Прости. Отже, «Жити заради кохання» – це фільм, який був знятий в Україні для «1+1», правильно? Так, це не для російського телебачення, це знято на замовлення «1+1», він був тільки на «1+1». І це, до речі, доволі свіжий фільм, це минулорічний фільм. А ви в якій постаті себе комфортніше почуваєте? Журналіста, навіть не буду вам давати можливість продовжувати, бо журналіста, те, що ви бачили зараз на екрані, це, скоріше, хобі. От, певно, наші глядачі, там хтось інколи грає в шахи, хтось іде на рибалку, а я інколи граю в кіно і в театрі. Ну, ви ж дипломована акторка. У мене червоний диплом, Сергію. Червоний диплом безхозно валяється, пилом там припадає. Але насправді сміх сміхом я дуже використовую методи, які мене навчили в театральному інституті. Це мені дає свободу, це дає створення образів, які ми використовуємо ввечері. І, в принципі, інколи буває так, що з вітчизняними політиками, цим, напевно, відрізняється рандеву від інших якихось речей, зокрема, там інтерв'ю з Настю Приходько, яка хотіла бути політиком, теж інколи варто застосовувати якісь свої такі навички. Це мені допомагає. Але більше, безумовно, я себе почуваю журналістом. Ну, вона, до речі, була тут у нас в студії, Настя Приходько, ага. Уже ще перед вашим ефіром, коли я її запитував про політику, вона сказала, я збираюся йти в політику. Це було буквально рік тому, влітку 2018 року, от на тому ми і розпрощалися, тому що не було зрозуміло, в яку політичну партію вона піде. І взагалі я думав, що це насправді жарт. І потім, коли вже ця історія в вашому ефірі почала розгортатися, я був дуже здивований справді її політичними амбіціями. Ну, а давайте ще послухаємо про вас, тому що про вас говорить ваша подруга Валерія Ходос. Вона дуже багато цікавого про вас сказала. Давайте послухаємо. Я не знала, що ви з нею записували. Круто. Нас судьба свела на съемках сериала. Мы долго снимались. И, ну, вот как-то и началась там с тех пор наша дружба. Вот, которая, наверное, уже не дружба, она для меня больше как сестра. Я Нина, як дружина, это настолько какой-то интимный мир. Знаете, что даже я ее не знаю с этой стороны. Я ее вижу как маму, которая так умеет распределить свой день, свой график, чтобы всегда быть мамой. Она никогда не жертвует детьми. Я не знаю, как она все успевает. Она на всех утренниках, на всех 1 сентября. Я всегда вижу там видео стихов или шуток сыновей. Вот это уникальная такая особенность. Быть мамой, не пропускать никаких событий в жизни ее детей, воспитывать их такими украинцами, такими гражданами. У нее очень умные, смышленные дети, которые личности в своем маленьком возрасте, потому что есть с кого брать пример. Бачите, як ваша подруга тепло про вас відгукується, як про маму і про подругу. Це практично моя вже родичка, дійсно, вона правильно сказала, ми як сестри. Я навіть тобі скажу, Сергій, я не знаю, що має статися, щоб наша дружба і наш союз зник. Ми з Валерією познайомилися в досить непростий час. Тоді ми разом знімалися в дуже довгій історії під назвою «Костоправ». Це серіал, який виходив на 1+1. Це, здається, був 2008 чи 2009 рік. І тоді це знімалося на замовлення Російської Федерації. Ще тоді натяку не було на те, що ця країна буде агресором і зробить те, що вона зробила. І це знімали на замовлення російського телеканалу ОРТ, який зараз, друзі, називається телеканалом «Первий». Ну, там, де брешуть часто про Україну перманентно. І тоді там була така досить слизька історія з гонорарною системою, і Валерія мала агента, а я на той момент не мала агента. І, власне, Валерія мені допомогла зв'язатися з цим агентом, який забезпечив мені захист від того, що називається невиплата зарплати людям, які працюють на отакі от російські продакшени. Тому тоді вона мене врятувала, потім під час нашої довгої-довгої дружби ми одне одну рятували не раз. Ми дуже різні, дуже різні. І я більш така,
мислю, знаєш, критично і завжди в такому неромантичному, а більш цинічному ключі. А Валерія, як одна із найпопулярніших актрис серіалів цієї країни, вона більш романтична і в неї, знаєш, художній підхід до всього, що відбувається. Тим, напевно, ми одна одної доповнюємо. Я, власне, хотів ще раз згадати про росіяни, про їхнє кіно. Ви припинили зніматися в російському кіно спочатку російської агресії раніше. Щодо України, чи ще раніше? Коли ви раніше зрозуміли, що Росія – це ворог? Ну, Росія так само, як і всі, напевно. Я зрозуміла, що Росія – це ворог десь 2014-му. Насправді, до того я розуміла, що пан Янукович і вся проросійська братія, яка є, це там комуністи в тому числі. Я розуміла, що все це люди, надіслані сюди прямо або посередковано. Посередковано, такими я називаю ті, хто фінансувався звідти, але був українцем, для того, щоб створювати тут деструктив і залежність. Я це розуміла завжди. Але, знаєш, коли одна справа – залежність гіпотетична, пов'язана із нашим географічним положенням, з відсутністю там економічної міці, корупцією і багато інших речей. Ну, я зараз натякаю про виділення мільярдів Путіним, пам'ятаєте цю славнозвісну історію, то це одне. А коли ти вже розумієш, що представники цієї країни вбивають твоїх земляків, це загострює всі відчуття. Тому в кіно в російському там перестало зніматися десь 2011-му чи 2012-му, ще до того, як були всі ці натяки. Не тому, що це було пов'язано із наближенням агресії від нашого північного сусіда, а тому, що просто мене вже сприймали як політичного журналіста з огляду на ведення новин, аніж як актрису, і телеканали, які замовляли це, дуже з насторогою ставилися до того, що в їхньому кадрі буде така от скандальна політична журналістка. Тому ну зараз вас приймають не лише як політичну журналістку, швидше ви вже політик, український політик. Я дозволю собі чому назвати вас так, тому що ви маєте набагато більший вплив зараз на політичну ситуацію в Україні, ніж ті, хто сидять під куполом. Ну, принаймні, порівняно з тими 200 депутатами, які є від «Слуги народу», Ви все-таки політик більший, аніж ті, хто натискає там на кнопки, і я в цьому абсолютно переконаний. Ну, знаєш, окей, тоді я можу так сказати, що я політик поза політичної гри. Адже ті, хто ходять зараз в стінах Верховної Ради, незважаючи на те, що там є купа гідних людей, це все ж таки залежні люди і від партії, до якої вони належать, і в цілому від системи, в якій вони працюють. Я є незалежною, і ти знаєш, я можу сміливо тобі сказати, ну, це одна із небагатьох речей, про які я говорю вголос, говорю впевнено, і я рада, що так є, незважаючи на те, що я працюю на каналі одного із найбагатіших людей цієї країни, п'ятого президента, мені ніхто ніколи не вказує, що мені робити. І в моєму ефірі дуже часто сварять Порошенка. І я щаслива, мене питають, чого ти так довго сидиш на цьому п'ятому каналі? І я щаслива, що мені дають таку можливість. Ну, от подивимось, чи я з ним пишу цього тижня рандеву, подивимось, що буде з Порошенком. Так, безперечно. Але я хотів би про політику все-таки згадати, тому що в телекритиці вже згаданій нами, ви говорили про можливий похід до політики. Процитую вас. Мені зараз 35, через 5 років буде 40. Цей зрілий для походу в законотворчі органи вік. Рада – це нудятина для тих, хто не знає, чого туди йшов і випадково потрапив. Якщо я туди піду, то самостійно, з власною командою, з озвученою програмою, тільки зі своїми людьми, з якими ми будемо на одній хвилі. Ми прийдемо із заздалегідь прописаними кроками, ми їх здійснимо і підемо з ради. Телекритика, 6 вересня 2019 року. Я можу пояснити? Так, будь ласка. Дивись, ну, з приводу нудятини, в мене є ряд в моєму оточенні дуже гідних, розумних людей, які вв'язалися в політику 5 років тому, і які просиділи там всі ці 5 років, так і не реалізувавши задумане, з багатьох причин. Коли я розуміла, що більшість буде монобільшістю, і я розуміла, що «Слуга народу» явно займе більшість в парламенті, я розуміла, що решта буде такою опозиційною платформою, в якій дієвіше я буду тут, в інформаційному просторі, аніж там, просідаючи на цих оксамитових стільцях і час від часу беручи участь в там замісах біля трибуни спікера. Тому це таким є моє рішення. З приводу команди, за цей час
моя робота в журналістиці і спілкування з дуже різними людьми, в тому числі з економічного сектора. До речі, є кілька персон, яких я дуже вітаю в Кабміні, зокрема пана Мілованова Тимофія, який став міністром економіки. От такі, як Мілованов, такі, там, як Кулеба, і навіть такі, як Дубілет. Я так обережно скажу, що я впевнена, що він зробить свою справу, незважаючи на те, що фідбек батька і гріхи батька навішують йому. Мені здається, що він доволі є така чеснолюбива людина, яка зробить свою справу. Подивимось, можливо, я помиляюсь. Ось такі люди мають становити костяки тих партій, які йдуть в парламент. У мене є своя аудиторія тих людей, які знають мої цінності. Ми схожі ідеологічно, схожі принципами. І тому буде логічно, якщо я наберу таку команду людей і відповідно. Ті, хто будуть на мене дивитися під час там, майбутнього можливого голосування, будуть розуміти, що ми точно не зрадимо і ми точно будемо там ефективними. В інакшому разі сидіти нудно, знаєш, інколи піднімаючи руку за закони, не маючи можливість нічого реалізувати, ну сенс в цьому. Сенсу в цьому немає. Мені здається, що це зараз останнє коло очищення, те, що відбувається. Я вірю, що це останнє коло очищення, і вже на наступних виборах український виборець буде електорат мислити трохи інакше, ніж мислить зараз. Подивимось. Рік тому у вас діагностували онкологічне захворювання, mm-hmm. і саме в цей період ви записали одну із таких найскандальніших своїх програм. Розмова з Анастасією Приходько. Вона прийшла до вас, вона починала кар'єру як політичний діяч, прийшла до вас в студію. Давайте подивимося, що відбувалося в кінці вже цієї програми, тому що це вже по завершенні вашої словесної дискусії з Настею відбувалося. Давайте подивимося фрагмент цієї програми. Представтесь, як вас звати? Константин. Хто ви, Костянтине? Є Ніна Соколова, журналіст. України. Що? Гражданин України. Саме високе звання, яке тільки може бути. Ну, давайте зараз ці красиві слова, ми ж не на з'їзді нового курсу. Чому ви зараз нав'язуєте, що має відповідати? Я не передаю партії. А чому ви тоді зараз тут? І чому ви вказуєте мені, як мені задавати питання, називаєте їх маніпулятивними? Я висловлюся. Добре, ви висловилися, ми можемо продовжувати? Ні, дякую вам. До побачення. Ось така от історія, друзі. Треба пояснити, що Костянтин – це був той чоловік, який прийшов разом з Настею Приходько до вас на ефір. І після того, коли почалися гострі запитання щодо її політичної діяльності, він почав втручатися в розмову. Він був не один, там було двоє людей, один з яких активний був Костянтин, пасивний був ще один чолов'яга. Вони прийшли разом з Настею, і що цікаво було, що весь ефір вони весь час підказували, і що мене, звичайно, дуже дратувало, і Настя весь час поверталася. Це видно, навіть якщо прокрутити назад, весь час поверталася, дивилася в їхній бік. Вони намагалися зробити так, аби це не потрапило в ефір, але в наших інтересах і цінностях показувати все, як є. До речі, ми знімаємо рандеву в режимі прямого ефіру, і звідти майже нічого не вирізається, окрім якихось технічних речей. Тому як було, так і було. А от цікаво, ви ж розуміли, в якій кондиції політичній знаходиться Настя Приходько. Тобто так. Ви розуміли, який буде результат чи ні? Ну, я розуміла, що вона не до кінця ще готова, але для мене було здивуванням, що вона настільки до кінця не готова. Тобто, знаєте, є елементарні речі, навіть мій син, якщо він не до кінця готується до уроку англійської мови, ну, наприклад, там переказує текст, який варто було, то він хоча б початок читає, щоб спочатку створити ілюзію того, що він щось знає, а потім придумати своє. Так от Насті не було навіть ілюзії того, що вона щось знає. Жодної відповіді. Елементарне питання, якщо ти йдеш в Раду і відповідаєш за соціальний сектор, конкретно розкажи, що ти хочеш там змінити. Ти волонтерила? Окей, ми величезний респект тобі за волонтерство. Розкажи, що ти хочеш змінити, чому я як виборець маю за тебе проголосувати. В кінці кінців я тобі даю майданчик, тобто тебе побачать мільйони людей, і ти зможеш їм розказати, чому вони мають за тебе проголосувати. На нічого сказати не змогла, прийшовши до мене абсолютно непідготовленою, ба більше, Настя, це, знаєш, виявився такий приклад приходу до влади через політичні сили багатьох українських депутатів. Тому що, якщо ми зараз з вами всі тут в студії згадаємо ще один приклад козака Гаврилюка, який став практично національним героєм після того, як його там голим
ганебно просто повелися з ним і подубасили ці виродки на Майдані, а потім він прийшов в Раду, і він приходить до мене на ефір і є співавтором законопроекту, який посилює відповідальність за водіння автомобілів в нетверезому стані. Він співавтор законопроекту, друзі. Ну і приходить до мене козак, людина, яку я глибоко поважаю, і починає мені нести абсолютно неспівставні з законом речі, ба більше він починає вгадувати на ходу, скільки років прописано в законі. Хоча документально він є співавтором закону, і він, по суті, мав це сам пропонувати. Ну, ось такі приклади. Тому Настя – це такий, ну, напевно, прототип того, хто прийшов в політику, ще не до кінця зрозумівши, що це відповідальність. В цей же час, практично в цей же час, з'явився вечір з Яніною Соколовою. Це такий така програма в Ютубі, яка, як правильно сказати, хейтить росіян або тролить росіян. Давайте подивимося один уривок із цієї програми. Дорогі друзі, дорогі росіяни, не надо ридати від щастя, хлопать. Сталин не воскрес. Я дух Нового года и принял понятную для вас форму, чтобы вы внимательно меня послушали и задумались. Хочу сразу расставить все точки над «и». Когда я умирал, я шепнул Хрущеву на ухо: «Никитос, слухай меня сюда. Отдай Крым Украине». Это логично. Симпатичний Сталін, слухайте. Те, чим ви займаєтесь, це називається контрпропагандою. Так. Чому те, що вдається вам і вашій команді, у яку входять від 12 до 14 людей, як ви розповідали в інтерв'ю, чому вдається вам це робити і не вдається великій машині, державній машині України? Сергію, це риторичне запитання, і відповідь на нього насправді проста, але потім виникає ще супутні 5 запитань. Я не раз про це говорила із колишнім міністром інформаційної політики, і відповідь була наступна. На жаль, депутати наші, які голосують за виділення бюджету, в тому числі на контрпропаганду, не розуміють важливості такого формату і не розуміють важливості взагалі влаштовування таких автоматних черг інформаційних в бік країни, яка на це виділяє мільйони євро кожного року. Коли вони це зрозуміють, тоді будуть такі продукти створюватися. Але щодо не держави, а взагалі унікальності нашого продукту, це наша не перша спроба, це наша друга спроба. І під час першої спроби я мала грати ватницю, яка переселенка із Донбасу, приїхала в Ростов і дивилася телебачення російське, і сиділа на кухні з тарганами, з півасиком і коментувала. Вийшло ніби непогано, але було схоже на 95-й квартал. А так як ми не дуже любимо 95-й квартал, ми вирішили, що треба це змінити і зробити так, аби все це було від мене і в тому позиціонуванні, в якому мене ненавидять ті, хто буде дивитися. Тому ми зняли пілот, який починався словами: «Здравствуйте, мене зовут Яніна Соколова, я пархаботка, хто там, хахла-собака, шоколадна проститутка, свідомітка», ну і все те, що лунає з вуст російських телеканалів і моїх опонентів з проросійського табору в інтернеті. Ну і далі вже зацікавилися і хейтери, і прихильники, хто розуміє іронію. І ми почали це виробляти, і за майже півтора місяці ми отримали срібну кнопку YouTube, отримавши 100 тисяч підписників, що безпрецедентно, Сергію, без копійки реклами. Жодної реклами. Тому це для нас дуже цінно, і чому цей проект популярний? Тому що це не просто продукт інформаційної антипропаганди. Це цілий театр, це такий скетч з дуже якісною технікою, тому цей проект дорогий, з великою командою, з SMM-стратегією. Для глядачів поясню стратегію, яку ми зараз виробили, ведучи наші ресурси в інтернеті. Тобто все це дуже розумно побудована нами історія. Ну, розумно так хвалю нас, але якщо вона дає результати, то значить ми все робимо правильно. Яка от принесла такі плоди. А звідки у вас така гарна російська вимова? Тому що я от, коли ви говорите «Яніна Соколова», то я завжди згадую свою вчительку російської мови та літератури, яка завжди мені казала: «Руденко, ти неправильно говориш «г», правильно «г» чи «г». Ну, у тебя почему-то это всегда по-українськи виходить. На що я завжди відповідав: ну, я ж українець, у мене таке «г» виходить.
Я вчилася мові професійно через те, що в мене акторська освіта. Я паралельно, розуміючи, що немає можливості вчити російську мову в правильну російську мову в інституті, я отримувала уроки. Більше того, коли я жила в Запоріжжі, у нас було російськомовне телебачення. І, до речі, саме ці заняття мені багато що дали на перших порах. Адже коли я працювала на ТВ5 з нами, з дівчатами, які претендували на отримання роботи телеведучої в кадрі, працювала російськомовна випускниця в училища, в ДІК, здається, це був, яка вчила нас правильній мові. Це були щоденні заняття по кілька годин російською мовою. Тому зараз я просто користуюся цим, але ти абсолютно правий. Мені дуже багато пишуть росіян, що їх втішає те, що я говорю, як вони. Я думаю, що я інколи говорю краще, ніж вони, бо російська мова теж дуже різна по регіонах. Але їх це не дилетантство, а це професійно. І з точки зору картинки, і з точки зору змісту, бо ми дуже ретельно підбираємо інформацію, і з точки зору виконання ми намагаємось теж бути переконливими. Тому моя мова російська така, але повір мені, я дуже мучуся, коли я пишу це, бо час від часу, по-перше, я не звикла працювати з паперами, відтворюючи інформацію написану, бо все, що я роблю в рандеву, це все звідси. Я просто живу в цьому інформаційному просторі, тому мінімальна підготовка фактажу, а так в цілому я ніколи не читаю з листочку запитання. А тут потрібно дуже дотошно знати текст, бо це пишеться сценаристами, а не мною. І це треба відтворювати саме в тій послідовності, саме з цими словами, які написані моєю командою. Тому це складно. Ну і плюс ми зупиняємось, бо в мене закінчення україномовні в багатьох словах, тому дуже багато ми робимо зупинок саме із цього фактору. Ну, вже трошки, коли їду вже на зйомку, я вже починаю російською говорити, там, по телефону розрулюючи різні питання, у мене цей нот телефону, я тричі підзаряджаю протягом дня телефон, бо дуже багато роботи. І тому я вже себе налаштовую, і входячи в кадр, вже я стою на 2 години російськомовною. Ну, ви згадали про пам'ять, ну, все-таки акторська пам'ять, мабуть, краща, ніж журналістська. Слухай, не впевнена. У мене пам'ять короткострокова. Тобто, коли я працювала над великими текстами там, в тих 20 фільмах, в яких я знімалася, це часто і 3-серійки, 4-серійні історії, тобто дуже багато тексту, то я запам'ятовувала виключно до моменту закінчення сцени. Потім воно вилітало. А зараз так само. Тобто, треба завжди рефреш робити перед випуском, перед інтерв'ю, тому в мене немає такого, що до мене прийде Порошенко там в суботу, я знаю за тиждень, і я за тиждень починаю готуватися. Я завжди готуюся за день. Бо я живу в інформаційному просторі, в принципі, цікавлюся і багато що знаю, але конкретно, локально до гостя я готуюся за день до інтерв'ю. 10 вересня ви з Валерієм Харчишиним презентували кліп, який називається «Сьомий день», це з мультимедійного проєкту «Яніна», де ви виступили героїнею на головній сторінці сайту проєкту йдеться про те, що цей проєкт, який змінить ставлення соціуму до онкохворих та хворих на рак до самих себе. Ви в інтерв'ю неодноразово підкреслювали про те, що рак – це хвороба, яку можна вилікувати тільки, може вилікувати лише любов тих, хто з тобою поруч. Про вас дуже гарно відгукується лідер Другої ріки Валерій Харчишин. Ми теж його записали. Так, як ви і думали, я сподіваюся. Але не лише його, тому що попереду ще люди, які добре вас знають і добре відгукуються. Отже, послухаємо Валерія Харчишина. Давайте. Загальна любов, якщо ти не живеш цим поняттям, то ти, мабуть, і не жила до того. Ти не жив до того, можливо, ти просто фізично існував. Бо життя і фізичне існування – це трохи різні речі. В такі моменти просто організм, ну, душа, серце мобілізується і починає працювати в 300 разів швидше і продуктивніше, енергійніше. І, мабуть, в такі моменти, коли ти розумієш, що ти втрачаєш, а втрачаєш найцінніше, ти починаєш по-справжньому жити і любити. Яніна насправді багато чому мене навчає. Я не кажу як вчителька, а просто поруч зі мною є друг, який інколи якоюсь порадою, інколи якимось вчинком, а вчинок ми розуміємо, про який ми всі розуміємо, який вчинок вона вселяє в душу кожному українцю, і мені так само. Вона змушує жити по-іншому, вона змушує
ну, дивитися і своїм прикладом робити висновки. Ви заявили про те, що цей проєкт мультимедійний «Яніна» коштує 40 мільйонів гривень. 3 мільйони гривень здали чи дали вам українці на це. Ще 12 мільйонів дасть Держкіно на якщо цей проєкт. Так. Бо сьогодні з'явилася інформація про те, що результати пітчингу начебто скасували. Ні, не скасували, збираються скасувати. Збираються скасувати. Це так просто не скасуєш, це ж судова справа. Вони досить просто міняють Конституцію України. Ну, тому це треба, пітчинг щоб порівняно з Конституцією – це дрібниця для нинішньої команди. І все ж таки, це буде фільм, який буде називатись «Яніна». Що буде ще в цьому мультимедійному проєкті? Проєкт «Яніна» – це дійсно мультимедійна історія, яка включає в себе фільм, яка включає в себе книгу, яку ми видамо в другій декаді листопада. Власне, перед тим, як записувати з тобою інтерв'ю, я зустрічалася із дівчиною, письменницею Олею Купріян, з якою ми разом створюємо цю книгу. І це кліп, який вийде за мотивами фільму, знову ж таки, від гурту «Друга ріка» і Валерія Харчишина. Тобто це буде така велика історія, яка пов'язана ще з супутніми програмами. Зараз ми займаємось паліативною допомогою, зараз ми займаємось питанням доступу до медичного канабісу в науці та медицині. Це психологічна допомога, це анімація в хосписах, це величезний пласт Hefushare, це здання, друзі, волосся. Тобто люди приходять до нас і обрізають свої коси заради того, щоб перуку зробити і її отримали люди з онкозахворюванням. Ну і Red Branch – це те, що ми робимо кожного місяця. Це здача крові на потреби і онкохворих, і українських військових. Тобто проєкт «Яніна» зараз налічує там близько 150-200 людей. Це включно із командою фільму, які системно працюють над тим, щоб ми допомагали переживати онкохворим їхній цей діагноз, їхню хворобу більш комфортно. І більше того, ми створювали прецеденти для зміни законодавства. Адже те, що зараз ми маємо довіру у великої кількості людей, зокрема в Фейсбуці, і пост нещодавній мій про корупцію директорки Інституту раку, який набрав тисячі поширень, і це спонукало подзвонити мені із Офісу Президента і розпитати про цю ситуацію. І зараз ведеться розслідування, і я буду дуже втішена, якщо корупційні заклади, а надто онкозаклади, це взагалі цинічна річ, мільйон хворих на рак в Україні, люди переживають страшні муки. І коли на цьому ще заробляються гроші директорами, керівниками цих закладів, ну це такий гріх, від якого відмитися ну просто неможливо. І я буду дуже втішена, якщо буде справедливо проведене розслідування і ці люди будуть привернути до відповідальності. Давайте послухаємо ще одного чоловіка, який про вас говорить. Це шеф-редактор 5-го телеканалу Володимир Мжевський. Він говорить про те, що ви дуже багато працюєте. Так, тобто, і він пишається вами як, як і другом, і як співробітником. Давайте послухаємо Володимира. Давайте. Хвороба змінює всіх, я так думаю. По-перше, вона стала більш живою. Її стало більше, ще більше. Якщо раніше Яніна було просто скрізь, її було чути, видно, да? Зараз вона, так я для себе розумію, що вона в кожному куточку моєму життя, тому що я весь час її бачу, весь час її чуємо, там, весь час спілкуємося. І це такий великий плюс, тому що вона живчик. Чи змінилося б це, чи не змінилося б без хвороби, важко говорити і, мабуть, не мені про це судити, але правда, вона змінилася трішечки в плюс, і цей плюс, думаю, дасть величезних купу плюсів для всіх, хто спостерігає за її творчістю. Для мене це історія про Яніну. Насправді, треба розуміти, що таке Яніна, хто таке Яніна, з чим її їдять. Тому що Яніна – це такий станок, який ніколи не зупиняється, це той двигун, який весь час в русі. Її треба знати не один рік, щоб зрозуміти, чому вона зараз рухається. Не здається, що тільки хвороба зараз для неї – це такий поштовх. Абсолютно ні, тому що вона працювала тільки на 5-му каналі, якщо згадати, вона і робила своє ранкове шоу, вона працювала в новинах. У неї зараз тільки в ефірі і кіно з Яніною, і рандеву. Ви згадали і про вечір з Яніною Соколовою. Тому це той моторчик, який рухається постійно. 30 програм, ви кажете, записали за оцей період, поки були в терапії. Ну, думаю, що це не найвища планка, яку вона могла би зробити. Тому для мене Яніна – це такий
такий стимул, який показує, по-перше, рівень, тому що якість там абсолютно бездоганна. Для мене це людина, яка може створити команду, і для мене це людина, яка реально вміє робити класний продукт. Це все поєднано, як не дивно, інколи кажуть, що жінка не може бути і красивою, і розумною. Ну, парадокс. Таке буває в житті, і таке трапляється, що ми знайомі з такими людьми. І Ніна, це дуже круто. Я втішена дуже таке почути. Це, друзі, Володимир Мжальський, генеральний продюсер «П'ятого каналу». І на роботі я не підтримую, не маю такої звички підтримувати дружні стосунки з тим, з ким працюю, бо одразу це шкодить роботі. Але дійсно у нас дуже теплі стосунки. І навіть коли там один із таких активних блогерів, який зараз є народним депутатом, не буду йому робити піар, виставив там нібито сенсацію, що я щось пробую робити на 1+1. Мені це смішно, бо Мжельський знає, що я пробую з ними щось разом робити. Ми абсолютно відкриті. І взагалі це по життю моє кредо. І я раджу всім так робити. Знаєш, завжди легко бути відкритою і намагатися бути чесною зі всіма. Тоді тобі не треба щось вигадувати, щось додатково приховувати. Все як на долоні, і хороше, і погане. Ну і Володя, мені здається, що це цінує. Я ще про одного Володимира хочу згадати, про Володимира Литвина. Ого! У нас нема запису Шкода. Вашого чоловіка. А розкажіть, будь ласка, про нього, про повного тезку чи неповного тезку колишнього голови Верховної Ради України. Володимир Литвин – це ваш чоловік. Хто він, чим він займається? Тому що це якось повз проходить навіть жовту пресу. Володя Литвин, мій чоловік, це людина, яка не має жодного стосунку до того Литвина, до Володимира, на щастя. Це просто співпадіння. Володя – це дуже чесна, дуже справедлива, дуже добра людина, яка вибилася із маленького містечка, навіть не районного центру у Львівській області, до меж заступника голови Ощадбанку, де він зараз працює. Тому всі розмови про те, що в мене чоловік банкір, і я там на Майбасі на весіллі їздила, друзі, ну, це маячня, Майбах, який був на весіллі. Це Майбах одного нашого знайомого, який дав нам в оренду, щоб ми просто проїхалися від ресторану до цього, до ЗАГСу. Володя – це дуже хороший батько. Він обожнює синів, і коли ми з ним познайомилися, він був в тому віці, в якому я зараз є. Він мене вразив своїм патріотизмом, своєю чесністю і добротою. І, напевно, він таким для мене зараз лишається. Ну і на сам кінець нашої програми, традиційне запитання для всіх гостей програми. Яким ви бачите майбутнє України? Яка є ідеальна Україна в розумінні Яніни Соколової? Я дуже люблю свою країну. Так, як я її люблю, я навіть не можу описати словами. Коли я прилітаю, я об'їздила півсвіту. Коли я прилітаю в Бориспіль, навіть з якоїсь дуже успішної, заможної країни, я готова цілувати підлогу аеропорту, тому що тільки тут я відчуваю себе вдома. І тільки тут я відчуваю серцем, що це країна, яка для мене є найріднішою. З приводу того, якою я її бачу, я бачу країну, в якої є величезна жага до існування гену справедливості. Це того, чого у нас не вистачає, теж треба запозичити у американців. І як тільки ми зрозуміємо, що кожен злочин буде мати покарання, як тільки ми зрозуміємо, що люди, яких ми обираємо, це не симпатичні хлопчики і дівчата, а люди, які мають за принципом справедливості робити свою роботу, як тільки ми зрозуміємо, що тільки ми самі врятуємо свою країну від всіх лих, і в тому числі від Російської Федерації, як тільки ми з вами зрозуміємо, що перш ніж хаяти когось, треба зробити самому, а не сидіти на дивані і хейтити когось у Фейсбуці, як тільки ми не будемо сварити уряд, депутатів, міністрів, президентів, а вийдемо і помиємо під'їзд, або почистимо на ганку власне взуття, або зробимо так, аби в нашому дворі було завжди чисто і з добрими словами, виходячи з під'їзду, робити цей світ щасливішим, тільки тоді ми досягнемо успіху. У мене є величезне переконання, що в нашій країні недостатньо людей,
із геном справедливості і тих, хто по-справді по-справжньому розуміє, ким вони є. От я народилася на Сході, і мені здається, що величезна проблема східняків і півдняків в тому, що вони до кінця не розуміють, що вони українці. Я це абсолютно точно розумію. Я знаю, хто я. І мої діти, їм 6 і 8, і вони точно знають, що вони українці. І вони вкладають в це дуже багато понять. Як тільки таких буде ставати більше, мені здається, що наша країна приречена буде на успіх. На цій оптимістичній ноті ми завершимо нашу розмову. Дякую. Дякую вам, Сергію. Нагадаю нашим телеглядачам, що гостем досьє була Яніна Соколова, телеведуча та акторка. Я з вами прощаюсь. До побачення.